Вакцинуватимуть активніше. У Полтаві оприлюднили обласний план вакцинопрофілактики. Кременчук під ударом стихії, затоплені вулиці та десятки повалених дерев. Нові заяви і скарги на слідчих і прокурорів про перебіг підготовчих засідань у справі щодо вбивств кременчуцького мера і судді. Про це і не тільки далі у новинному випуску «Наш час». Вітаю усіх глядачів. 6 нових випадків COVID-19 зафіксували за минулу добу на Полтавщині. Продовжують лікування 197 осіб. У Кременчуці на коронавірус хворіють 45 чоловік. Станом на 19 липня у місті діють карантинні обмеження на території 18 санітарних зон. Тож, нічого розслаблятися. Таким був головний посил від головного медика області під час апаратної наради в області. Доки люди повертаються до масових заходів, від яких за довгий час карантинних обмежень вже відвикли, медики почали говорити про четверту хвилю COVID-19. Зокрема, знову наголошують на підвищенні темпів вакцинації. Тому пункт масової вакцинації працюватиме щоденно. Про це більш докладніше далі у сюжеті. 5 пунктів вакцинації працюють нині на Полтавщині. І хоча наш регіон знов серед лідерів за кількістю вакцинованих, голова Полтавської ОДА Олег Сінігубов назвав темпи вакцинації недостатніми. Загалом по Полтавщині щеплення отримали 124 809 людей, а другою дозою щепили 81 291 мешканця. Значить, я хочу сказати, що Полтавщина знову ж таки займає лідируючі позиції щодо активності, щодо щеплення. Однак ті темпи, які ми демонструємо, ще не дозволяють нам говорити про те, що ми виконуємо завдання президента і МОЗу, тому що ще нам потрібно збільшувати цю активність. Збільшувати кількість вакцинованих планують за рахунок американсько-німецької вакцини Pfizer, яку почали використовувати у пунктах масової вакцинації, і до якої в українців чомусь більше довіри. Ці слова підтверджують і фото з соціальних мереж у Кременчуці, де 18 липня стояла черга на щеплення саме цієї вакцини. За словами очільника медицини області Віктора Лисака, люди розслабилися, а тим часом днями МОЗ провів нараду, де повідомили – четверта хвиля COVID-19 вже на порозі. Зараз помінялися вимоги до самих лікувально-профілактичних закладів, вони міняються. Сьогодні стоїть завдання, що ми не лише під ковідні ліжка, але в цілому, там, де визначені ковідні лікарні, треба переглядати і дивитися щодо забезпечення 100% кисню. Було дуже акцентовано увагу щодо проведення моніторингу і стану роботи в осередку. І запропоновано те, що сьогодні на рівні держави відпрацьовується механізм, всі ті, хто захворів і контактний, будуть вноситися в програму дій. За показниками ситуація стабільна, але нові випадки фіксують, більшість з яких – це ті, хто повернулися з відпочинку. На стаціонарі в області з діагнозом COVID-19 нині перебуває 51 людина, у тому числі 13 людей на апаратах ШВЛ. А от щодо вакцинації, то Віктор Лисак так само наголосив на збільшенні темпів. Так нині експериментують з пересувними пунктами вакцинації. Поставили два пересувних комплекси. Ми просто експериментально поставили на ринку, де тільки зробили оголошення, в перший день ми там частину зробили, але вже на другий день пункт даний виконав своє завдання, яке ми ставили як пункт щеплення, він виконав ті зобов'язання, які перед ним стоять, 33 людини він щепив. Це люди, які не знали, які мали при собі паспорта, ввели і ми це будемо робити. Центри масової вакцинації від завтра, 20 липня, повинні працювати щоденно, зокрема і в нашому місті, на базі 11-го ліцею по вулиці Першотравнева, 53. Причому працювати мають, так би мовити, у два потоки – вакцинами CoronaVac і Pfizer. На сьогодні залишки – це залишки, які у вас є, вакцини Pfizer 14488, тому до середи ми зобов'язані використати цю вакцину на пунктах вакцинації, на центрах вакцинації. Якщо потрібно сьогодні, ми розглядаємо, просили місто Полтаву, просили місто Кременчуки ще переглянути геолокацію центрів вакцинації. Можливо, ще відкрити центри вакцинації. Але паралельно в цих центрах вакцинації, ми не забували, що в нас є люди, які щеплювалися коронаваком. Тобто в нас потрібно, щоб було два потоки. І це над цим питанням ми сьогодні працюємо. Це завдання надзвичайно є серйозне.
Будівництво мосту ще не ведеться, наголосив сьогодні на апаратній нараді губернатор області Олег Синігубов. А ці роботи, які відбуваються і якими так завзято хваляться деякі кременчуцькі народні і міські обранці, це випробування і проєктування, оскільки від геодезії і геології випробування мостових опор проєкт нової кременчуцької переправи постійно коригується. Минулого тижня на баржах вийшли із Туреччини велика кількість обладнання за місяць або там півтора, воно вже буде знаходитися у місті Кременчуці для того, щоб дійсно вести і подальшу підготовчу роботу щодо початку самого будівництва. 17 липня пішов з життя відомий кременчужанин Олег Анісов. Громада міста добре знала його як будівельника і колекціонера ретроавтомобілів. Як зазначають наші колеги з Кременчуцької газети, посилаючись на дружину покійного, відспівування відбудеться 21 липня об 11 ранку у Свято-Миколаївському соборі, що на вулиці 29 вересня. Телекомпанія «Візит» і газета «Програма Плюс» висловлюють щирі і глибокі співчуття рідним і близьким Олега Анісова. Днями Верховна Рада прийняла закон щодо реструктуризації газових боргів, а столичні можновладці надали Кременчуцькій ТЕЦ відстрочку по сплаті заборгованості на 7 років. Втім, це й досі не означає, що в кранах кременчужан з'явиться гаряча вода, бо наші владники аналізують новий закон. А ще розповідають про покращення якості води холодної та зламану машину-амфібію. Що ще почули у відповідь на свої запитання журналісти міських ЗМІ під час онлайн-спілкування з градоначальником на засіданні виконкому, подробиці далі. Верховна Рада прийняла закон щодо реструктуризації газових боргів. Відтак, на засіданні виконкому журналістів цікавило, чи вплине це хоч якимось чином на наше місто, де й досі Кременчуцька ТЕС не заключила договір із Нафтогазом. Міський голова повідомив, 15 липня провели нараду із ТЕЦ і сплатили з міського бюджету борг комунального підприємства «Теплоенерго» у сумі 300 тисяч гривень перед ТЕЦ Крюківського вагонзаводу. Намагаємося зменшити заборгованість перед постачальниками тепла. Як наслідок, очікуємо, що дійсно вони зможуть контрактувати газ. Ми газ собі підписали по 7,138, вагонзавод зараз в процесі перемовин, але наразі у них газ може коштувати вже 9. Чим швидше контрактується теж вагонзавод, тим меншою буде ціна в них на цей період. Ну, отак. Дехто каже, що давайте почекаємо, там восени газ буде там дешевше, але він тільки дорожче. За словами Віталія Малецького, новий закон поки що лише аналізують. І це при тому, що державні владники надали ТЕЦ відстрочку по сплаті заборгованості на 7 років. Втім, гаряча вода з'явиться у домівках кременчужан, схоже, що не скоро. У них зараз заборгованість за ТОВ Кременчуцької ТЕЦ за спожитий газ перед НАК «Нафтогаз України» внаслідок підвищення ціни газу і зменшення ціни електроенергії близько 700 мільйонів гривень. Їм насправді дуже важко її погасити. 108 мільйонів винне населення, 46 мільйонів винен бюджет. Тетяна Григорівна, да, на сьогодні ТОВ Кременчуцький ТЕЦ. Тому ми робимо все для того, щоб заборгованістю зменшити і щоб відповідно контрактувалась і ТОВ Кременчуцька ТЕЦ, і ТЕЦ вагонобудівного заводу отримала газ. Але те, що вчора дали на 7 років відсрочку по сплаті заборгованості, ну треба ще побачити сам текст закону. Ми вчора це обговорювали з колегами. Чекаємо остаточні документи, щоб почати їх аналізувати. А стан холодної води у кранах кременчужан нібито поліпшився, хоча містяни все ще продовжують скаржитись на характерний запах. Втім, дощі і активоване вугілля, за словами градоначальника, роблять свою справу. Це було закуплено активоване вугілля очищення додаткове, то 14 тонн лишалось на вчора, да, активоване вугілля. Ну, нам вистачить на 2 тижні. Зараз ситуація покращилась, були оці зливи, була гроза, перемішала водні горизонти, водосховище, дещо вода вхідна стала краще. Ну, відповідно, додаткова очистка теж працює, вода покращилась. Знищать понад 7 тисяч дерев. Така ціна великого будівництва мосту через Дніпро. Більше того, компенсація до міського бюджету за знищення зелених насаджень, зокрема і в парку «Студентський», не передбачена. Щодо компенсації, по підготовчим роботам відновна вартість заплачена близько 100 тисяч гривень благоустрою, да, або контрактована по договорам. Але згідно чинного законодавства зараз, в разі будівництва об'єктів, будівництва, ще раз наголошу, об'єктів за рахунок коштів державного бюджету відновна вартість не сплачується. Тобто це зроблено на рівні законодавства. І ми не маємо права з компанії ДУГУ стягувати відновну вартість по будівельним роботам. Просто на тій території, де зараз зносяться об'єкти, дерева зносяться, на правому березі буде дворівнева транспортна розв'язка.
І вона фактично захопить от всю ту зелену зону, яка зараз йде по праву сторону, якщо ми їдемо в сторону Крюківського мосту з Крюкова. І дійсно там досить багато дерев доводиться зносити. Ну, вибачте, але будівництво мосту зараз наразі важливіше. Компенсація місту, знов-таки, це новий міст і це знов-таки озеленення, як ми його називаємо, турецький парк, який зараз має з'явитися в Комсомольському парку після завершення будівництва. Придбали 2 роки тому і вже зламався. Широко розрекламований труксор, машина-амфібія для чистки дніпрового плеса від водоростей, нині не працює, бо потребує ремонту. На гарантії, тому всі роботи пов'язані з виправленням якихось там дефектів, поломок в рамках гарантії будуть безкоштовні. Ми сплачуємо лише за наше обслуговування, такі ж обслуговування регламенту. Все. Ну, зрозуміло, тобто ремонт той, що зараз гарантійний, але є регламентні роботи, тобто ТО-1, ТО-2, як в будь-якій техніці, за якими платами. Ну і на наше питання, чи рухається взагалі черга на квартири і земельні ділянки для учасників АТО та ООС, ми почули, що з квартирами нібито проблем немає. А от землі для атовців у місті просто нема. Тому єдина надія – селище Потоки та держава. Вільних ділянок немає, але ми зараз працюємо з Юрієм Олексійовичем, по Потокам працюємо, по Кременчуку з Дмитром Васильовичем, для того, щоб певні ділянки давати учасникам АТО. Дуже сподіваємось на законодавчому рівні, що буде прийнято все-таки закон, яким буде закріплено грошова компенсація за право земельної ділянки, яким не може скористатись в тому чи іншому населеному пункті учасника АТО. Тому що в містах землі вже немає, в ОТГ майже немає, а право закріплено. Тому має бути вибір, людина може взяти певні кошти відповідно до справедливої оцінки земельної ділянки. Останніми днями наші журналісти слідкували за наслідками негоди у Європі. Через потужну повінь, спричинену зливами у Західній Німеччині і Бельгії, 15 липня загинули близько 120 чоловік. Більше 1000 людей зникли безвісти. Участь у рятувальних операціях брали поліцейські та військові. Останні навіть використовували танки для очищення доріг від наслідків сувів і повалених дерев. Люди змушені шукати прихистку на дахах і горищах будинків. Їх евакуюють за допомогою вертольотів. Очікується, що ситуація може ще погіршитися. Дощі на заході Німеччини поки не припиняються. А от 17 липня відголоски стихії, схоже, дійшли до наших міст. Наслідки потужної зливи з ураганом, що прокотилися Кременчуком, досі ліквідовують надзвичайники і комунальні служби. Негода тривала недовго, проте наслідки її невтішні. Подробиці у сюжеті. Вкотре не пройшли випробування зливою і градом штормового суботнього вечора житлові будинки. Такий собі соціальний душ у під'їзді зафільмували мешканці вулиці Івана Мазепи. Вода безперешкодно стікає по стелях із сходовими клітинами аж до першого поверху. На справжнє решето перетворився дах будинку по вулиці Вадима Пугачова. Люди скаржаться, лило як з ведра. Вода підібралася до самих порогів. Дехто змушений був долати водні перешкоди, бо соніж. Присвятили суботній вечір черпанню води відрами мешканці вулиці 29 вересня. Як видно зі світлин очевидців, води при вході у під'їзд набігло по щиколотку. Тим часом руйнівну силу не так зливи, як блискавки, відчули на собі кременчужани, що мешкають в одній з багатоповерхівок по героїв Бреста. У будинок влучила блискавка, повибивавши шибки у вікнах. На повноводні річки традиційно перетворилися і міські вулиці. Найбільше дісталося автопроїжджим частинам центру. Під воду пішов район Центрального ринку і вулиця Троїцька. Автори світлин жартують, на море можна вже не їхати. Черговий фотодоказ того, як зливова каналізація програє у двобої зі стихією – плаваюча лівнівка на бульварі Автокразівському. Дописувачі твердять, каналізаційна решітка подорожує щозливи. У день дощового апокаліпсису у місті масово повалило дерева. Шквальний вітер був такої сили, що виривав кремезні дерева із корінням. Вони падали на дороги, тротуари, подвір'я, зачіпаючи автівки, стіни будинків і магазинів. Дивом ніхто не постраждав. Не витримавши силу вітру, зелене насадження біля мерії пошкодило лінію електропередач. Декому довелося сидіти без світла. Дерево біля адмінбудівлі комунальники прибрали оперативно, викликавши невеличку хвилю обурення кременчужан у соціальних мережах, які продовжували визирати із вікон поламані гілки і перекриті деревами проїжджі частини. Щодо, власне, звіту оперативних служб, у день стихії 17 липня надзвичайники розпиляли і прибрали пошкоджене насадження з дороги у районі Центральної районної лікарні і ще одне наступного дня у Кохнівці на автошляху Кременчук-Горішні-Плавні.
Засновник охоронної фірми «Сокіл Гарант», голова фракції «Довіра» у Кременчуцькій райраді Віталій Буленко обурений наклепом з боку нардепа Олексія Мовчана. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Більш того, за свої дії пан Мовчан отримав позов у справі про захист честі, гідності та ділової репутації. Як повідомляє Віталій Буленко, керівництво охоронних підприємств «Сокіл» звернулось до суду із позовною заявою щодо розповсюдження неправдивої інформації народним депутатом України Олексієм Мовчаном. Далі цитуємо. Народний депутат Олексій Мовчан 14 червня на особистій сторінці у соціальній мережі Facebook та 15 червня виступом у Верховній Раді спаплюжив ділову репутацію приватних охоронних структур «Сокіл», а саме заявив, що працівники фірми перешкоджали його депутатській діяльності та сприяли захопленню влади в Кременчуцькому районі. Я, як засновник охоронних фірм «Сокіл», наголошую, що ми хочемо довести, що ці заяви безпідставні. Окрім того, охоронні підприємства «Сокіл» діють відповідно до чинного законодавства та дотримуючись ліцензійних вимог, не приймаючи участь в незаконних акціях в будь-якому вигляді. У позовній заяві ми вимагаємо від народного депутата Олексія Мовчана публічно спростувати неправдиву інформацію, а також відшкодувати моральну і матеріальну шкоду у розмірі 850 тисяч гривень. Всі відшкодовані кошти за отримані збитки охоронна структура «Сокіл» направить на благодійність. Кінець цитати. І до новин судових. Три дні поспіль минулого тижня у стінах Київського райсуду міста Полтава в рамках підготовчих засідань розглядалась кременчуцька справа стосовно двох вбивств – мера міста та судді. Зокрема, під час таких засідань сторона захисту трьох бранців Еміди долучала до суду численні заяви та скарги на слідчих та прокурорів, які, на переконання адвокатів, причетні до масштабної фальсифікації цієї справи на роль винуватців, у якій було обрано невинуватих осіб. Крім того, з'ясували адвокат, за яким врешті обвинувальним актом судді мають намір розглядати справу. Подробиці далі. Тож першим і головним питанням у новому і повторному розгляді Київським райсудом Кременчуцької справи стало те, за яким обвинувальним актом суд все-таки візьметься вивчати справу. За тим актом, коли на переконання захисту справу лише розпочинали фальсифікувати проти чотирьох чоловіків, чи все ж від року 2019-го. За тим актом, який з'явився внаслідок таємних ходінь прокурорів до кременчуцьких бранців СІЗО і які мали результатом сумнівну угоду з Ігорем Пасічним. Про необхідність розгляду саме обвинувального акта від 12.02.2015 року зазначено в ухвалі Полтавського апеляційного суду від 13 квітня 2021 року. Що у разі ухвалення судом рішення про необхідність здійснення судового розгляду кримінального провадження спочатку, після зміни складу суду, він повинен надати оцінку первісному обвинувальному акту, що в подальшому не позбавляє прокурора права у разі встановлення нових фактичних обставин кримінальних правопорушень змінити його відповідно до вимог статті 338 Кримінально-процесуального кодексу України. У свою чергу вже прокурор взявся категорично заперечувати проти дослідження того найпершого обвинувального акту, за яким довгими роками і без жодного реального доказу провини кременчужан мордували в неволі. Мовляв, той акт просто не відповідає реальності. Прокурор прийняв рішення про те, що попереднє первісне обвинувачення не відповідає фактичним обставинам справи. А от захисники відзначають, той новий обвинувальний акт від 2019 року, на розгляді саме якого так наполягає сторона обвинувачення, переписувався прокуратурою поспіхом під екс-обвинуваченого Ігоря Пасічного, аби той після кількох років поневірянь задля волі пішов з ними на сумнівну угоду, після якої нове обвинувачення викликає лише безліч запитань. Був вчинений тиск на Пасічного. І от для того, щоб він все ж таки пішов на угоду, вони для нього змінили обвинувачення. Переклали обвинувачення з Пасічного на Куника. Те, що було первісно обвинувачення на Куника, на Пасічного. Тобто на Пасічного написано, вони переписали це на Куника. Жодні фактичні обставини щодо епізодів, про які йдеться, які зникли взагалі з обвинувачення, не досліджували взагалі ні зброї, нічого, а в них кількість нападаючих змінила, кількість зброї, з якої стріляли в суддю, змінилась і таке інше. Врешті колегія суддів Київського райсуду Полтави таки сповістила, справу розглядатимуть саме за першим обвинувальним актом від 2015 року.
На чому, власне, наполягала і сторона захисту, на переконання якої саме з того акту видно, як представники міліції та прокуратури заплутували перші нитки з клубка фальсифікації справи. Зокрема, з боку слідчого міліції Жолунки, який за допомогою тодішнього убозівця Бендрика, що в ізоляторі тимчасового тримання, не давав можливості спілкування зі своїми адвокатами, людям яких, схоже, що таки призначили на роль обвинувачених, задля тиску на них, аби ті взяли на себе тяжкі злочини. 4.09.2014 року після поміщення Мельника до ІТТ співробітник оперативного підрозділу міліції Бендрик викликав останнього до слідчого кабінету ІТТ, де проводив допит Мельника, примушуючи його шляхом психічного впливу, погроз, образ дати свідчення про визнання себе винним у злочинах щодо вбивства міського голови. Вказані дії відбувалися без надання правової допомоги, без участі захисника, без роз'яснення прав підозрюваного та без складання документів про проведення процесуальної дії. Подальшому 6.09.2014 року співробітник оперативних підрозділів міліції Бендрик і Михайлик також викликали Мельника до слідчого кабінету ІТТ, де проводили допит Мельника, примушуючи його шляхом психічного впливу, погроз, образ, дати свідчення про визнання себе винним у даному кримінальному провадженні. Це були такі бесіди, вибачте, шановний суд, що волоси дибом ставали, на яких погрожували мою дружину від ІТТ закрити, мого меншого сина. Бендрик повідомляв, що старшого сина мого вже затримали, він уже в міліції. Завтра буде вся твоя сім'я, або ти береш на себе мера, або ще на тебе й суддю навісимо. Аби показати бодай частину масштабів фальсифікації справи, долучали захисники заяви скарги на дії правоохоронців всі 3 дні поспіль. Зокрема, на дії обласної прокуратури, яка, як твердять захисники, незаконно втрутилась в досудове розслідування. До того ж, залучаючи до справи прокурорів, які не мали для того жодних підстав. На момент вирішення питання про обрання запобіжного заходу прокурор Ходатенко не входив до групи прокурорів у кримінальному провадженні останні цифри 195 від 26.07.2014 року. А участь у прокурора в суді є обов'язковою, крім випадків, передбачених кримінальним процесуальним кодексом, частина 3 статті 36. Подальшому, з метою узаконення його дій та законності нібито обрання запобіжного заходу шляхом підроблення заднім числом, згідно висновку спеціаліста номер 16 від 7.02.2020 року зазначено, підпис від імені Кравченка на другій сторінці у копії постанови про зміни групи прокурорів від 4 вересня 2014 року нанесений, ймовірно, за допомогою знакодрукуючого пристрою струменевим способом друку. Подальшому постанова, яка нібито датована 4.09.2014 року та містить ознаки підроблення, була внесена тільки 9 вересня 2014 року у відомості щодо прокурорів, зокрема Ходатенка, в єдиний реєстр судових розслідувань. За таких дій, які робили прокурори, я вже 7 років, практично 7 років тримаюся під вартою без вини винувати. Так мало того, що, скажімо, на Куника взагалі акта затримання немає. Відзначають адвокати, подібні незаконні дії, як то тиск та погрози з боку слідчих міліції та прокуратури вчиняли і до інших бранців Феміди. Починаючи з 3 вересня 2014 року та перебуваючи у приміщеннях ІТТ міста Полтава, співробітники оперативних підрозділів Бендрик, Михайлик і Ващенка неодноразово викликали Крижановського до слідчих кабінетів ІТТ, де у незаконний спосіб, шляхом навмисного введення підозрюваного в оману через його образи та застосування психічного насильства, погроз позбавлення життя і здоров'я членів сім'ї Крижановського, примусило останнього дати завідомо неправдиве свідчення про визнання себе винним у ряду злочинів. 4 вересня 2014 року до приміщень ЕТТ міста Полтави завітав прокурор Кравченко, який, в кавичках, приймав іспит у Крижановського щодо придатності його свідчень в наступному. З цією метою прокурор Кравченко провів допит Крижановського без обов'язкової участі обраного підозрюваним захисника. Що ж до суддівської колегії, то та долучила ті заяви скарги сторони захисту до матеріалів справи. Їх розгляд сторони процесу мають намір продовжити і завтра.
А далі мова піде про благоустрій по-кременчуцьки. Мешканці мікрорайону Ревівка, неодноразові переможці проєктів громадського бюджету, вже четвертий рік чекають на реалізацію одного з життєво необхідних для нормального життя батьківської громади задумів. Замість багатофункціонального дитячого майданчика, який мав стати місцевою окрасою, люди отримали руїни. Як виглядає ігрова зона, здатна зруйнувати дитинство будь-якій дитині, бачила наша знімальна група. Вот эта площадка, на которой они гуляют. Здесь вот провод. Неизвестно, что это за провод. Подключен здесь ток, не подключен. Дальше. Вот проволока торчит. Эта проволока торчит по периметру всей этой площадки, на которой ежедневно проводят время наши дети. Прошу обратить внимание, моему ребенку 2,5 года. Эта проволока... Ему в рост практически. Он останется без глаза или без, ну, это может привести к любым последствиям. Гостра арматура, оголені електричні дроти і розтрощена тротуарна плитка. Небезпека на кожному кроці супроводжує нашу екскурсію недобудованим дитячим майданчиком по вулиці Юрія Кондратюка. Про те, що тут ступала нога будівельника, сьогодні нагадують тільки фото. Руїни, сміття і зарості по сусідству – невід'ємні атрибути ігрової зони. Раньше здесь была детская площадка, на которой мы проводили с детьми время. Было где погулять. С 2017 года площадки не стало. И по сегодняшний день ее, как видите, никто не собирается делать. Відпустити своє чадо на прогулянку з захаращеною повною небезпек територією не прийде у голову жодній нормальній людині, продовжує пані Ольга. У якості винятку на камеру матусі, пильно слідкуючи за своїми чадами, випробовують розбиті пішохідні доріжки. Прогулянка прогнозовано триває недовго. Інших місць для дитячого дозвілля у мікрорайоні немає зовсім. Мамочкам негде, даже вот после работы они идут, хочется где-то присесть, отдохнуть с детьми, такой возможности у них нету. Потому что, ну, сами видите, что вот что мы имеем. Дальше наши дети постоянно ходят гулять, то на болото, то за магазин, там стройка, ну, заброшки какие-то. Построили они там себе, прицепили какую-то тарзанку, катаются, а нормальных качелей нету. Це та сама тарзанка. Юних екстремалів тут завжди вистачає. Батьки зізнаються, втримати дітлахів від забавки не можуть, адже альтернативи жодної. Зробили собі качелю в виде тарзанки під цим деревом. Приходят, вы видите, ну, как чертенята. Я, например, своего ребенка отмыть после шелковицы это невозможно. Вот это вот у нас дальше, если пройти, у нас домик для детей, потому что родители уже решили хоть какой-то соорудить домик, где можно будет играться. А куда смотрят власти, извините? Щодо цієї самої влади маємо. Наприкінці 2017 року у Фейсбук на сторінці екс-депутата міськради Дениса Терещенка з'явилося привітання із перемогою у конкурсі проєктів громадського бюджету, адресоване громаді Ревівки. Діти мали вже наступного року грати на багатофункціональному майданчику для ігрових видів спорту. Минуло 4 роки, зі зробленого недовстановлений металевий паркан і вже майже розібрані по плитках доріжки. Долею багатостраждального майданчика мешканці небезпечного для дитячих ігор мікрорайону нещодавно поцікавилися у мера. Написала на Віталія Малецького письмо з просьбою відповісти, коли закінчиться будівництво цієї площадки. Прийшов відповідь, що площадки нам не видати в цьому році. Очень обидно, как бы приходится детей возить в город, выделять время, чтобы дети погуляли, как имеют возможность гулять дети, которые живут где-то в центре. У нас такой возможности нету. Гучна фраза можновладців про те, що Кременчук – це місто без околиць, у цих людей викликає чи не сльози. Мами не розуміють, чому роками змушені залишатися фактично відірваними від цивілізації. Здесь була площадка, какая-никакая, но она была. Были деревья, где дети могли и в тенечке, и это. Сейчас это солнцепек, и нашим детям реально негде вообще. Пускай какие-то меры, хоть что-то, хоть как-то. Я прошу нашу местную городскую власть обратить на нашу проблему внимание, потому что ну так дальше продолжаться не может.
Мы просто кричим, все мамы, все жители микрорайона о помощи, о том, чтобы наши дети ничем не хуже детей, которые живут в центре города. Хоть ну, мы живем на окраине, но чем мы хуже, скажите? У якості післямови нагадаємо, у березні у Кременчуці нагородили переможців проєктів громадського бюджету 2020. На таємній зустрічі, на яку не запросили непровладні ЗМІ, лунали гучні промови про реалізацію задумів містян. Чергові обіцянки викликали неприхований скепсис у деяких авторів, мера попрохали заприсягтися на камеру. Я рада, що у мене таких сертифікатів увеличується. Ні, вже три з ролі дрона. Можна, пожалуйста, попросити Крюков, Раковка, включити телефони, тому що я хочу зняти маленьке коротке відео. Ну, такий маленький флешмоб. Как раз у нас сейчас есть мэр, есть депутаты, есть вот люди, так, которые выполняют проект. Включили камеры, будь ласка. Я просто хочу, чтобы сейчас эту речь записали, и мы были уверены, то есть криковчане, Раковка была уверена в том, что реализация будет. Я не хочу каждый год вешать просто сертификаты. А где вы рамку делаете? Не было рамок. Мы развиваемся, у нас уже есть рамки. Поэтому камеры включили, пожалуйста, пообещайте, что проекты Крюков будут реализованы. Омзона, это 2018 год. Кровью покляните, знаете, там я дороблю проект. Все. Спасибо. Давайте мне. Секундочку. Да, фотографию. Це є і чашку, будь ласка. О, Боже, спасибо. Спасибо. Розвиваємося, ми все-таки. Цієї суботи у місті відбувся такий собі зліт автівок зі стажем всесвітньо відомої і улюбленої багатьма марки Mercedes-Benz. Про подію мало хто знав заздалегідь, і тому мало хто був на площі Перемоги саме у спекотний полудень 17 липня, коли туди заїхав цілий десант з автівок знаного виробника 70-80-х років випуску. Виставку, зокрема, віце-мер Кременчука Іван Москалик назвав на своїй сторінці у соцмережах першою такою в Україні і назвав цифру – 42 авто взяли у ній безпосередню участь, доїхавши до нашого міста. Автомобілі приїхали до Кременчука буквально з усіх довколишніх регіонів, і любов до них їх власників було видно буквально на кожному авто. Слід зазначити, визначення ретро тут дійсно є вельми спірним, бо багато таких роз'їжджають і сьогодні по автошляхах України. Таким було останнє повідомлення у випуску. Нехай кожен день буде легким і продуктивним. Про події вівторка говоритимемо вже завтра. Наш час, як завжди, о 20:40 на телеканалі «Візит». Щасти! Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Вівторок, 20 липня, покаже себе на заході нашої країни доволі дощовим. У місті Лева синоптики прогнозують до плюс 21 в день і плюс 17 вночі. Весь день йтиме доволі потужний дощ, щоправда, до вечора він послабшає. На півночі країни та у Києві зранку також дощитиме і гримітиме. 28 плюс в день, а вночі 19 тепла. Вечір прогнозують вже без опадів. На півдні країни, в Одесі, поки що вельми спекотно. Плюс 23, плюс 33 максимум. Небо чисте, сонце яскраве і палке. На сході країни, у Харкові, погода обіцяє бути теж яскраво-сонячною – від 22 вночі до плюс 32 в день. Хмари засмутять небо своєю присутністю в день і протримаються до вечора, кажуть синоптики. У центрі країни, а саме у Полтаві, температурні показники сягатимуть 22 із плюсом вночі і плюс 31 в день. Небо ясне та чисте зранку і хмарне у другій половині дня. Ювелірний магазин «Султан» пропонує ексклюзивний асортимент нових колекцій, виробів ручної роботи та із натуральними каменями. Також ви можете продати своє срібло і золото за вигідною ціною або ж обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». Ми не підвищуємо ціни, ми даруємо знижки. 098 043 28 82.
Ну і про погоду на 20 липня у нашому місті. У Кременчуці спека поки що не залишає своїх позицій. 22 градуси тепла прогнозують вночі і плюс до 32 в день. Похмура і вітряна погода очікується майже протягом усього дня.